Вітаємо! Сьогодні у нас на огляді масажер Yunmai Massage Gun Mini 2. Стильний, компактний девайс, який стане вашим надійним помічником для полегшення м'язового дискомфорту. Завдяки функції термотерапії з постійним нагріванням до 42,5 градусів за Цельсієм, цей масажер забезпечує швидке розслаблення та відновлення м'язів. Усього за 10 секунд він розігрівається і активує кровообіг, допомагаючи зняти втому та подарувати відчуття свіжості. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує ефективність і мобільність. Легко брати з собою на тренування чи в дорогу. Давайте сьогодні подивимось на цю новинку від Yunmai. А перед початком хочу нагадати вам про наші соцмережі, де також багато цікавого, а особливо анонсів, знижок та оглядів від блогерів. А також не забувайте, що під кожним нашим оглядом ви зможете знайти приємний промокод на знижку при купівлі в нашому інтернет-магазині Voyua. Отже, почнемо наш огляд, заставка і поїхали! На початку давайте подивимося, що йде в комплекті Mini 2. Ми бачимо сам масажер, три насадки – конусоподібна, багатозона точкова та кулькова насадка. Також зарядний кабель та посібник користувача. Невеликий комплект, але зі всім необхідним. Цей набір забезпечує повну свободу у виборі типу масажу, дозволяючи вам насолоджуватися максимальним комфортом та ефективним доглядом за м'язами. Далі ми більш детально поговоримо про насадки, а зараз пару слів про дизайн самого пристрою. Massage Gun Mini 2 відзначається сучасним дизайном, поєднуючи елегантність з практичністю. Компактна форма та ергономічна конструкція забезпечують зручне тримання в руці, дозволяючи насолоджуватися процедурою масажу з максимальною зручністю. Цей масажер стане чудовим вибором для тих, хто цінує якість, стиль та функціональність. Завдяки компактному дизайну та вазі всього 383 грами, Yunmai Mini 2 легко поміщається в сумку або рюкзак, дозволяючи вам мати доступ до розслаблення та полегшення м'язової втоми у будь-якому місці і в будь-який час. Щодо потужності та режимів роботи, він має три рівні швидкості – від 1800 до 3000 обертів на хвилину. Завдяки амплітуді 6 мм та максимальній силі до 8 кг, Yunmai Mini 2 ефективно розслаблює м'язи, полегшуючи втому і сприяючи швидкому відновленню після фізичних навантажень. Також він має надійний акумулятор і тривалу автономність. Масажер заряджається через стандартний USB-C адаптер, а ємність акумулятора становить 1500 мАч, що забезпечує тривалий час роботи без підзарядки. Після повного заряду він здатний працювати до 10 годин, тож можна насолоджуватися масажем тривалий час без необхідності частих зарядок. І щодо насадок. Масажер Yunmai Mini 2 укомплектований чотирма видами масажних насадок для різних груп м'язів. Терапевтична насадка з тепловим ефектом, ідеальна для розслаблення великих м'язових груп. Багатозонна головка надає глибокий масаж для полегшення конкретних м'язових ділянок. Кулькова насадка для загального розслаблення всього тіла. Конусна насадка – точковий масаж долонь та підошв для особливої зони комфорту. Один із основних плюсів саме нової моделі Mini 2 – це тиха розслаблююча атмосфера. Він працює практично безшумно, що дозволяє повністю зануритись в процес релаксації, не відволікаючись на шум. Завдяки тихій роботі можна створити спокійну атмосферу для масажу і насолоджуватися ним у тиші. Також він має інтелектуальний захист м'язів. Масажний пістолет Yunmai Mini 2 має функцію автоматичного вимкнення через 15 хвилин роботи, що захищає від надмірного масажу та перегріву. Це дозволяє не лише отримувати розслаблення, але й забезпечує додаткову безпеку для м'язів. Адже ви можете насолоджуватись масажем без турбот про тривалість процедури. І, звичайно, виробник не забув про турботу про шкіру. Масажні насадки покриті високоякісним силіконом, що гарантує максимальний комфорт для шкіри під час процедури. Це надає додатковий догляд та забезпечує приємні відчуття. Адже масаж з Yunmai Mini 2 стає не лише ефективним,
але й максимально приємним. Отже, Yunmai Massage Gun Mini 2 – це компактний, стильний та ефективний масажний пістолет, який поєднує функцію глибокого масажу з термотерапією. Завдяки швидкому нагріванню, потужному мотору та продуманій конструкції, цей девайс стане чудовим вибором для полегшення м'язового дискомфорту, швидкого відновлення після тренувань і підтримки м'язового тонусу. Зручний для використання вдома, в дорозі та на тренуваннях. Цей масажер пропонує високу якість масажу у будь-який момент, коли це потрібно.